панувати власним тілом. Людина лише частково контролює власне тіло, каже Микола. І багато хто з нас не може навіть правильно розслабитися. Для того є спеціальні методики. Вони пов'язані і з диханням, і з контролем, виконанням певних вправ, які дозволяють цей стан отримати. Адже вміння правильно розслаблятися – це запорука здоров'я та навіть успіху в кар'єрі. У нас складається наше життя з нашої точки зору з двох складових основних. Це наш розум, і це, тобто інтелект, і наше відчуття, почуття. Оце, якщо воно урівноважене на 50 на 50, тоді можна сказати, що людина гармонійна. Нині, стверджує Микола, він повністю керує власним тілом, навіть більше. Не біль має керувати людиною, а людина болем, каже пан Кола. Та як досягти такого ефекту? Через керування дихання можна керувати власним тілом. Чоловік має на увазі, практикує цігун. Завдяки контролю над диханням та шенправа Микола може демонструвати смертельно небезпечні трюки. І ми вам їх покажемо. Починаємо з невеликої розминки. Микола бере палички для їжі і прикладає до горла. Ця зона називається чатл. От вона не захищена ні м'язами, ні кістками. І от Микола приготувався. Ще мить і... Готові? Так. Горло не ушкоджене, та це лише початок. Микола дістає спис. Перевіряємо, чи він справжній. Спис пробиває деревину. А далі вразливим людям краще відійти від екранів. Два списи на горлі, ще один на горлі його дружини, яка асистує. Неймовірно, жодної подряпини. Та чи зможе кожен з нас розвинути такі здібності? Кожна людина може, якщо буде прикладати зусилля і час. Микола переконує, неймовірні здібності є у кожної людини. Все ж у мозку. Мусите себе повірити, що можливості не обмежує. А далі справді за дисципліною, опікою, ботою та часом. Неймовірні теорії, неймовірні здібності, друзі, це просто нереально. Що у нас в гостях людина суперздібність. Це зовсім ТРК Україна, Лудмила, Солодилина. Доброго ранку. Ви така активна? Як, звідки енергія у вас така? Як ви заряджаєтесь, скажіть, будь ласка? Я просто так вирішила. Тобто все тут? Тут. Ви запам'ятали? Все-таки в серці. Тобто, як вирішили, так і буде. Мені подобається. Як? Цікавим, пані Людмила, ви відкрили в собі таку дивовижну здібність. Що хочете, то й робите. Просто я вирішила, що перш ніж казати про інших людей, треба дізнатись, хто я сама. Ага. Якщо я живу в цьому тілі, якось треба владнати спочатку всі відносини з собою. І саме з цього можна почати нове життя. Ага. Кожну хвилину. Я так слухаю, аж заворожую. Ну дійсно, ну... А як люди реагують, коли дізнаються, що ну, вас називають невразливою? Так? До поранень. Як люди реагують? Я не знаю. Мене це не цікавить. Ну, не цікавить. Ну, знаєте, солдат дитина не образить. Сила повинна бути доброю. Угу. Тобто, скажімо так. Тобто, як от у кіно, ми дивимося, що в реальному житті свої ці скіли, навички використовувати не можна. А це є реальне життя. Тобто, це не трюк. Це не якесь, знаєте, таке кінодиво. Угу. Тобто, навіщо це все? Давайте з цього почнемо. Раніше, дуже давно, в китайській армії, це ще доісторичні часи, солдати – це найманці. Щоб довше прожити, вже ж заробляти, бути невразливим, ну, існували спеціальні методики. Як, знаєте, загартовувати, закалювати ті самі вразливі точки на тілі людини. Ага. Ну, такі травми, які несумісні будуть з життям, як це зробити невразливим. От. Це дуже було, я дуже була цікава людина, Микола Анатолійович також, ми дуже цікавились. Ідіть до нас, всім пані цікаво, Людмила, так, будь ласка. Ми зараз будемо демонструвати вашу методику, тому що, ну, я думаю, що... Ми просимо вас. Ми просимо продемонструвати. Ну, знаєте, методика, як до цього підготуватись, це шлях
Я вам передали. Ось це те, що попросили. Навіщо воно мені, ви хочете сказати, в нормальному житті? Ні, я не хочу такого сказати. Я кажу, кунг-фу – це краще всього. І це шлях життя. Це дуже добре. Знаєш, що такі страшні речі в житті, так? Да? А які страшні речі? Продемонструйте, про що йдемо? Я тут бачу у вас палички, для, от як суші їдять люди, так? Да? Так, так, приходите. Звичайні. Звичайні палички, от ресторанні, так? Так, ну, по-перше, в Китаї раніше. Це зброя. А, ну, тобто дивіться, це, ага. Тягніть до мене руки. Ну, не дуже хочу, ну, але... Ні, не бійтесь, ні, до мене. До вас, я. Дивіться, так ніж, оп. Ніжненько. Оп, все. Ау. Ліна, от так от. Все. І більше так. Ти не потягнеш. Тобто палички, ну слухайте, палички, це зброя. Ну, і дивіться. Значить так, ну можна, Юля, слухайте, дивіться, як гарно можна підібрати валу. Ну і таке інше. Але, на що ви на мені? Дивіться уважно. Що ви зараз хочете зробити? Все ідеально. Що ви хочете? Куди ви штрикаєте це? А ви дивіться. Будемо дамо оборот. Я подивлюсь краще. Що ви робите? Коли Юля буде бачити, дивіться. Що ви робите? У мене тут нічого нема, точно? Ні, нічого нема. Я бачу, там нічого нема. Боже, я почула лише звуку. Куди ви другу? Друга порція. Та ну що ви? Так, Юлінька. Лілечка. Тепер ви на ньому можете... Та називайте мене Юля. Так, будь ласка. Що? Та я не хочу, я не буду. Куди, собі? Ну так. Ну що там, в мене нема кістки. Я туди не підкладаю якогось юань. Так, ні, отак, Юля. Юля, дивіться. Отак, як на вашу зачіску, і отак. Добре? Ну, от я ні, зараз дивіться, знімаю, трошки ну, ні, сюди. Ні, це... Трошки сюди. Так, з боків. Я думала, що якісь... Так. Боже. Дві. Дві, нема дві. Другої, але другий буде форма. Ні, нормально, друзі, от я зараз дайте перевіряю. Дайте сюди. А, куди перевіряйте. Я вже перевірив, все. Ні, я... Юля. Юля, мене звати Ліля. Ліля. Господи. А ти знаєш, а ти не сперечайся з тренером з кунг-фу. Я і навіть Юля, думала, Юля, думала сказати це чи ні. Бо так, ти знаєш, де та паличка зараз. Все, я зрозумів, що я, да. Ні, я спробував, не вийшов. Ну, все, в нормальному житті це, цим можна гарно користувати, знаєте. Так. Угу. От. Що ще? Віщо, дивіться, гарно. А як часто дивиться життя? А що? В нашій програмі цікавились, як це можна застосувати в нормальному житті. Бачите, нормальний ножик. Нормальний ножик, кухонний, так. Я бачу. Такий звичайний. Можемо продезінфікувати. Я, бачите, відійшла трошки подалі. Дивіться, нормальний, так? Нормальний ніж. Що ви зараз хочете? Так, а що? Тобі, давай. Дайте секундочку. Що ви хочете робити, щоб я розумів? А у вас свої яблука є, я навіть помила для вас принесла. Можу вам дати суп? Це після. А що ви, навіщо вам яблука? Що ви хочете? Я бачу, рука, ніж. І що ви збираєтесь робити? Я ж повинна бути невразлива. Ну, повинні. Ну, це не те, що зобов'язання. Давай так, скажімо. Потім скажу, що я вам щось зробила. А що ви зараз? Що ви ріжете собі там? Романчик, ви бачите? Кров є. Можете різати, ніж гост. Все, покажіть руку ще раз. Ні, крові немає. Крові немає. Але не повторюйте, будь ласка, це вдома. Не пробуйте. Яблоко... Ну, не треба. Справжнє. Справжнє. Ніж гострий. Ви бачили, як віртуозно розвий, ніж яблуко. Ну, дякую вам. Це справді немовірний. Знаєте, заряд зранку такого... Ви куди відмовили? Все? За мечами. А, за мечами. Ми ж за кунг-фу говоримо. Ну, а що ж я президент Національної Федерації кунг-фу. Я майстер. Я чемпіонка світу. От. Коли приїжджає Україна, всі в Китаї, в Тайвані, всі так. Ну просто всі в шоці. Побоюються? Ні. Вони дуже, от вони здивовані. Але це я там не показую. Ага. Чим я працюю кожного дня, ввечері. Ми для вас навіть зробили місце. Можемо оце тут, вас, будь ласка. Ходімо. Я потримаю, потримаю вам. Сюди, будь ласка, тримайте. Прошу, віддаю. Так, один. Один, ви так різко дістали. Окей. Ну а що ж? Ні, я так, один. Вам другий, все, другий в мене побуде, я тут. Трошки далі. Ось, Ліна, трошки далі. Трошки далі, я вже далі. Дякую вам, так. Ось віддаємо ось цей майданчик вас, щоб вас і бачили. Шановні друзі, зустрічаємо ваші оплески, залаштунки. Давайте я теж поаплодую. Я думаю, зараз всі в передчутті, ті, хто перед екраном телевізор. Пані Людмила, вам слово. Це день, прямий меч. Саме колись... Це була зброя полководців, тому що він повинен бути у бою до гостя. Дао – це круглий меч ще стражників, солдатів, але це мистецтво прямого меча. Я вам зараз показую, як їм бились. Він, ви його тримали, так? Да? А ну навіщо я зараз сьогодні з цим мечем? Ви кафінувачили, а
будинків немає. Я буду намагатись кожного розвити. Аж прийде, і до мене почали. Йдемо. Все, будь ласка. Я так у цьому бані. Можете зробити? Я думаю. А щоб бути невезливим, це була спеціально зроблена методика, щоб людина жалась у поєдинку. Просто не зробили. А це не це було життя. Зараз буде. Мабуть, за те, що повинні. Пані Мчі. Пан Зінь. Пан Пінь. І ноки. Шуанзінь. Шуанзінь. Браво, браво вам. Друзі, у нас в гостях людина з суперздібністю. Заслужений тренер України з кунг-фу Людмила Солодиліна. Я впевнена, що кожен із нас десь глибоко в душі, хоча б трішечки, але супергерой. Я можу розуміти. Чого лише вартують винаходи? Сучасні гаджети вражають уяву. Тому від сили, так сказати, тіла переходимо до пристроїв для домашніх тварин. Буквально коротка реклама, і там буде дуже цікаво. Ми дякуємо, пані. Вам дуже захоплююче. Але володіти собою – це саме головне. Я з вами погоджуюсь. Ніколи нічого не боятися. Золоті слова. Ні. Все, реклама і повертаємось.